Всім привіт! Як і обіцяв, рецепт нашої мастирки на карася. Коли не хоче клювати карась ні на опариш, ні на черв'яка, і навіть манка мовчить, ця мастирка працює. І робиться вона всього за 5 хвилин. Знадобиться горохове борошно. В тарілку насипаємо 3 повні ложки з гіркою. 2 ложки манки. І 1 ложку сухого молока вищого гатунку. Перемішаємо. Зальємо укропом. І також перемішаємо. Повинні отримати ось таку консистенцію. Ставимо на 2 хвилини в мікрохвильовку. Далі знадобиться соняшникова олія і декілька зубчиків чеснику. Нальємо трішки олії. І розчавимо 2-3 зубчика чеснику. Дві хвилини вимішуємо. Далі кладемо в торбинку і на рибалку. На цю мастирку можна ловити як на поплавок, скатавши в кульку і на гачок, а також на пружину. Диви, непоганий, подиви, які карасі на цю мастирку клюють. Ти бачиш? На ту кашу тут менше клювали. А тут прям подиви, які луплять. І готується вона буквально 5 хвилин.